Це відео з реєстратора автівки. Ми бачимо, як спритник за лічені хвилини викрадає Range Rover. Машину десь на 1,5 мільйона гривень. Подібних випадків, кажуть правоохоронці, сотні. З початку 2018 року в нашій області зафіксували 53 угони. Знайти вдалося лише 13 автомобілів. 53 факти незаконних заволодіння непосредственно автомобілем, з яких розкрито в настоящий момент что касается автомобилей, 13 фактов, что на 5 фактов больше, в принципе, чем в прошлом году наблюдается небольшая положительная динамика, однако недостаточно для того, чтобы жители города Днепропетровска, Днепропетровской области чувствовали себя в безопасности. Злочинці Дніпра та області практикують кілька популярних сценаріїв угону. Поширеним є спосіб так званої вудочки. Злодії ретранслюють сигнал ключа через спеціальний пристрій на відстань більше 700 метрів. Для цього крадії ретельно готуються та завчасно винаймають гаражі. Автівку вистежують і за сигналом ключа привласнюють транспортний засіб. Дані автомобілі, як правило, переделываются, переоборудуются, вот, и как двойники продаются в другие регионы Украины. Вот. Также есть и такое направление, как дорогостоящие автомобили стоимостью от 70-80 тысяч долларов перегоняются таким же образом за границу. Один із методів уберегти свою автівку – обмежити подання радіосигналів від ключа. Можна як вимикати ключ доступу, так і придбати спеціальний чохол, який блокує радіохвилі самого ключа. Інший варіант – встановлення GPS-трекеру та систем проти викрадення. Системи блокують двигун автівки на відстані. Якщо у кого якась є інформація, да, допустим, ви бачили ви на вулиці підозрілих лиць на якійсь парковці, які ходят с непонятными устройствами, вызывают просто у вас подозрения. Не проходите мимо. Позвоните 102, не было ни одного вызова, чтобы не приехала патрульная полиция. Приедем, проверим. Вот. Может, вы поможете таким образом, каким другим людям избежать преступления в отношении них. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.